Автобус рухається маршрутом номер 108. Наступный припынок – Улица Промысловая. «Осторожно, двери зачиняются». Вас вітає открытое акционерное товариство «Гомель Абл Автотранс». Жадаем вам приємної поездки. Улица Промысловая. Наступний припынок – Улица Лесновая. наступний припынок Улица Лесновая. – «Осторожно, двери зачиняются». Улица Лесновая. Наступний припынок Улица Аршанская. – наступний припынок Улица Аршанская. – «Осторожно, двери зачиняются». Улица Аршанская. Наступний припынок Улица Проселочная. – наступний припынок Улица Проселочная. – «Осторожно, двери зачиняются». Улица Проселочная. Наступний припынок Будівниче підприємство. наступний припынок Будівниче підприємство. – «Осторожно, двери зачиняются». Будівниче підприємство. Наступний припынок Корпус ліття. наступний припынок Корпус ліття. – «Осторожно, двери зачиняются». Корпус ліття. Наступний припынок Завод ліття і нормалів. наступний припынок Завод ліття і нормалів. – «Осторожно, двери зачиняются». Завод ліття і нормалів. Наступний припынок Завод будівничих матеріалів. наступний припынок Завод будівничих матеріалів. – «Осторожно, двери зачиняются». Завод будівничих матеріалів. Наступний припынок Вулиця Могилевская. наступний припынок Вулиця Могилевская. – «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Могилевская. Наступний припынок Вулиця Текстильная. наступний припынок Вулиця Текстильная. – «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Текстильная. Наступний припынок Автоцентр Рено. наступний припынок Автоцентр Рено. – «Осторожно, двери зачиняются». Автоцентр Рено. Наступний припынок Молодежный. наступний припынок Молодежный. – «Осторожно, двери зачиняются». Молодежный. Наступний припынок Пожарная часть. наступний припынок Пожарная часть. – «Осторожно, двери зачиняются». Пожарная часть. Наступний припынок Вулиця Фатеева. наступний припынок Вулиця Фатеева. – «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Фатеева. Наступний припынок Завод самоходных комбайнов. наступний припынок Завод самоходных комбайнов. – «Осторожно, двери зачиняются». Завод самоходных комбайнов. Наступний припынок Вулиця Героев-Подпольщиков. наступний припынок Вулиця Героев-Подпольщиков. – «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Героев-Подпольщиков. Наступний припынок Завод электроаппаратура. наступний припынок Завод электроаппаратура. – «Осторожно, двери зачиняются». Завод электроаппаратура. Наступний припынок Підприємство Салео Гомель. наступний припынок Підприємство Салео Гомель. – «Осторожно, двери зачиняются». Підприємство Салео Гомель. Наступний припынок Адміністрація СЕС Гомель Аратон. наступний припынок Адміністрація СЕС Гомель Аратон. – «Осторожно, двери зачиняются». Адміністрація СЕС Гомель Аратон. Наступний припынок Підприємство Аратон. наступний припынок Підприємство Аратон. – «Осторожно, двери зачиняются». Підприємство Аратон. Наступний припынок
Прадпрыемства «Каштан». Наступний припинок. Прадпрыемства «Каштан». Осторожно, двери зачиняються. Прадпрыемства «Каштан». Наступний припинок. Автобусный парк номер 6. Наступний припинок. Автобусный парк номер 6. Осторожно, двери зачиняються. Автобусный парк номер 6. Наступний припинок. Улица Нагорная. Наступний припинок. Улица Нагорная. Осторожно, двери зачиняються. Улица Нагорная. Наступний припинок. Универсам Бранский. Наступний припинок. Универсам Бранский. Осторожно, двери зачиняються. Универсам Бранский. Наступний припинок. Улица Свиридова. Наступний припинок. Улица Свиридова. Осторожно, двери зачиняються. Улица Свиридова. Наступний припинок. Улица Макаенко. Наступний припинок. Улица Макаенко. Осторожно, двери зачиняються. Улица Макаенко. Наступний припинок. Улица Шашерская. Наступний припинок. Улица Шашерская. Осторожно, двери зачиняються. Улица Шашерская. Наступний припинок. Микрорайон 21. Наступний припинок. Микрорайон 21. Осторожно, двери зачиняються. Микрорайон 21. Наступний припинок. Микрорайон Пленковский. Концевий. Наступний припинок. Микрорайон Пленковский. Концевий. Осторожно, двери зачиняються. Концевий. Припиночный пункт. Микрорайон Пленковский. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.